Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Директор Центрального розвідувального управління ЦРУ США Вільям Бернс нещодавно відвідав Україну, де зустрівся з колегами з розвідки та президентом Володимиром Зеленським. Про це повідомило видання The Washington Post та агенція AFP. З посиланням на неназваних посадовців США поставили ультиматум «Залужний все, це персона нон грата». Знімуть генерала, не буде допомоги ні від США, ні від Європи. Хоча офіційно під час своєї поїздки Бернс нібито підтвердив зобов'язання США ділитися розвідданими, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії, сказав неназваний американський чиновник. Бернс відвідав Україну, як він це робив регулярно з початку нещодавньої російської агресії більше року тому, сказав співрозмовник WP. За даними ЗМІ, візит відбувся у листопаді. За даними The Washington Post, що першим повідомило про візит, українські посадовці поділилися планами відвоювати окуповану Росією територію та розпочати переговори про припинення вогню до кінця року. Видання зазначає, що військове командування в Києві у приватному порядку висловило главі ЦРУ упевненість у своїх цілях – повернути значну частину території до кінця зими, перемістити артилерію та ракетні системи ближче до лінії розмежування з Кримом, просуватися далі на схід України і вже лише після того сісти за стіл переговорів з Кремлем. Наразі США та Європа почали обговорювати з Києвом можливі мирні переговори з Росією і те, від чого Україні доведеться відмовитись для досягнення домовленості. Про це пише видання NBC з посиланням на власні джерела. За словами одного нинішнього високопосадовця США та одного колишнього високопосадовця США, знайомих з дискусіями, офіційні особи США та Європи почали тихо говорити з українським урядом про можливі мирні переговори з Росією для припинення війни. Розмови, як пише видання, включали дуже широкі нариси того, від чого Україні можливо доведеться відмовитися, щоб досягти угоди, сказали чиновники. Деякі з переговорів, які офіційні особи назвали делікатними, відбулися минулого місяця під час зустрічі представників понад 50 країн, які підтримують Україну, зокрема членами НАТО, відомої як контактна група з питань оборони України, повідомили чиновники. Обговорення є підтвердженням військової динаміки на території України та політичної ситуації в США та Європі, заявили чиновники. Як пишуть журналісти, розмови почалися на тлі занепокоєння офіційних осіб США та Європи щодо того, що війна зайшла в глухий кут щодо здатності продовжувати надавати допомогу Україні. Представники адміністрації Байдена також стурбовані тим, що в Україні закінчуються сили. Тоді як Росія має, здавалося б, нескінченні запаси, уряд США стурбований тим, наскільки менше уваги громадськості привернула війна в Україні. Після початку війни Ізраїлю та Хамас майже місяць тому. Чиновники побоюються, що ця зміна може ускладнити отримання додаткової допомоги для Києва, пишуть журналісти видання. Деякі американські військові чиновники в приватному порядку почали використовувати термін «патова ситуація» для опису поточної битви в Україні, а деякі кажуть, що це може зводитися до того, яка сторона зможе утримувати військові сили найдовше. Жодна сторона не робить значних успіхів на полі бою, який деякі офіційні особи США тепер описують як війну дюймів. Офіційні особи також приватно заявили, що Україна, ймовірно, має лише до кінця року або трохи пізніше, перш ніж почати більш термінові дискусії щодо мирних переговорів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.